20 лютого славутчани приєднались до всієї держави, вшановуючи пам'ять Героїв Небесної Сотні. Мітинг «Реквієм» відбувся поблизу навчально-виховного комплексу «Загальноосвітня школа 1-3 ступенів гімназія номер 5», де за ініціативи місцевих активістів і доброчинні пожертви громади було встановлено пам'ятний знак Героїв Небесної Сотні. Людям, які не пожаліли найдорожчого – життя заради надії на світле майбутнє. Події, що відбувались у серці нашої держави, взимку 2013-2014 років, залишаться назавжди в серці кожного з нас. Вони будуть вічним нагадуванням про те, що ми, простий народ, можемо змінити хід історії цілої держави, так, як змінила її Революція Гідності. Вся Україна, весь світ стали свідками холодної жорстокості людей, яких ми самі допустили до влади, і щирого, чистого, світлого і відчайдушного пориву справжніх патріотів. Небесна Сотня відтоді стала найсвятішим образом новітньої України, яку поети оспівують в піснях і віршах. Проти обману, захланності, підлості вся Україна пішла на Майдан. Вся Україна зі заходу, сходу, з півночі і півдня, з Криму і Карпат. Київ столичний в борні за свободу, сестра за сестру, і за брата став брат. На знак вшанування відваги, сили духу і стійкості громадян, які віддали своє життя під час Революції Гідності, захищаючи ідеали демократії, відстоюючи права і свободи людини, європейське майбутнє України, на мітинзі реквіємі у Славуті було оголошено хвилину мовчання. Сотня Героїв Небесної Сотні, тисячі тих, хто боронить сьогодні незалежність і територіальну цілісність України на Сході, довели, що український народ не скорений, а його дух не незламний. Шкода лише, що роки важких втрат, болю і випробувань, які змінили країну і кожного українця, ніяк не можуть змінити нашу владу. Аналізуючи 3 роки вже життя за нової влади, робимо оцінки, аналіз. І дійсно, мало чому є радуватися, ми скорбимо і ми сьогодні розуміємо, що нема тих досягнень, на які ми надіялися. І потрібно об'єктивно сьогодні говорити, що люди розчаровані, люди знаходяться на грані бідноти, людей доводять до нищети і таким чином хочуть управляти українським народом. На превеликий жаль, сьогодні в Верховній Раді більшості людей нічим не краще, чим були при Партії регіонів. Сьогодні наші українці воюють на передовій, сьогодні наші молоді хлопці захищають нашу батьківщину. Це продовження тих трагічних днів і часів. І ми не сумніваємося, що ми будемо жити в своїй державі, державі незалежній, вільній. Але кожен задає питання, а коли ж це буде? Звертаючись до учасників мітингу, до всіх славутчан, міський голова, голови громадських організацій «Рідна Славутчина» Роман Бачинський та Славутської міської ради жінок Марія Караван відзначили, що у списку Героїв Небесної Сотні є люди різного віку, соціального статусу і статку. Проте всіх їх об'єднала боротьба за право на демократію і свободу, боротьба проти свавілля, яка триває і нині. Минуло 3 роки з часу, як у Києві пролилася кров невинно убитих патріотів, які разом із мільйонами українців хотіли, аби купка можновладців не відібрала в Україні прагнення європейського вибору та гідного майбутнього. Лютий 2014 року закарбувався в історії нашого народу назавжди. В ці дні він спалахкуватиме скорботними лампадками і кроваво-червоними голівками гвоздик біля пам'ятників Героїв Небесної Сотні.